пожвавлення переговорного процесу. Ми поговорили про передачу технологій на виробництво цих патріотів. І тут відбувається найцікавіше. Виходить Боїнг і каже через Die Welt, видання Die Welt, ми не передаємо головку на самонаведення. Це перше. Далі виходить Кушнір і з Віткофом каже, так, ми готові приїхати, якщо є про що говорити. І далі виходить Трамп і говорить. Я взагалі вважаю, що Зеленський може закінчити війну. Все. То що, поїздка в ім'я фоточки? Так це по Кучмі тоді. Це ж все вже було. Все вже було. Все вже було. І тепер давай, напевно, підзакругляти цю всю нашу розмову одним простим питанням, яке не дає мені спати. Тобто, насправді... Як вистояти? Як вистояти? Бо вся ця війна нас навчила, що Україна завжди попереду інноваційна. Ми завжди першими винаходимо новий метод, як дошкульно вдарити по росіянам. Але через деякий час, інколи це займало рік, як в першій дроновій хвилі, інколи це займає півроку, як зараз, вони нас доганяють і масштабують наш винахід. Тоді нам треба знову винаходити щось нове. Тобто спочатку були дрони, потім були дрони-перехоплювачі, потім були дрони з штучним інтелектом, потім, про те, що ми зараз на новій технологічній хвилі. Удари сил безпілотних систем по Криму і окупованим територіям, по російській глибинці, знищування їхніх нафтопереробних заводів, їхніх нафтових терміналів, їхніх трансформаторів і так далі, доводить Росію до серйозних судов. Як ми це робимо? Middle strike. В тому числі завдяки допомозі союзників, в тому числі Starlink, в тому числі Palantir, в тому числі і багато-багато інших речей. Росіяни, на жаль, усвідомили це і зараз буквально вже розкручують свій middle strike. Результатом цього випалені заправні станції на глибину десь до 200-250 кілометрів від лінії фронту. Результатом цього їхні реактивні дрони. Результатом цього їхні технології, які глушать Starlink. І це найбільш неприємна новина. Таким чином, нам треба знайти, як ми вистоїмо зимою. Бо просто заяви президента, що зима буде такою страшною, що ніхто не може уявити, цього, чесно кажучи, недостатньо. Заяви Штілермана, що він в день робить по 7 ракет, які стріляють раз в місяць, по одній штуці, також недостатньо. Тобто, треба якусь іншу технологічну ідею, яка могла би дуже сильно підірвати російське бажання воювати. Ми з тобою знаємо, що фонтан, якщо ти хочеш його закрити, треба не ловити кожну краплю, а закрити джерело фонтану. Джерело путінської війни – нафта. Чорноморський маршрут повністю перекритий. 25% російської нафти, яку гнали через Чорне море і Босфор, далі до Індії в основному, перекритий. Залишилося близько 75% російського нафтового експорту, який йде через Балтику. Я впевнений, що саме там лежить точка, на яку зараз мала би бути націлена вся і політична, і військова, і технологічна діяльність України. Називаються вони дуже предметно і дуже зрозуміло. Російські нафтові танкери. Крупних танкерів океанського типу, які гонять російську нафту з Балтики аж до Індії, там з неї роблять дизель, бо ми розбомбили їхні нафтопереробні заводи, і потім назад гонять уже дизель в Росії. Так от 100 танкерів. Питання в задачі, як зупинити їхню ходу. Відповідь нам підказав Мадяр. Точно так же, як ми зупинили їхню ходу в Чорному морі. Питання,
Чи не приведе це до екологічних проблем? Відповідь – ні, не приведе, тому що удари наших безпілотників або морських, або повітряних йдуть не, власне, в тулуб, ну, де міститься нафта, а в машинне відділення. Тобто пробивається борт, вода заливає двигун, він глохне і ремонту не підлягає. І оця величезна консервна банка з нафтою буде бовтатися, поки не прибуде буксир, і якщо його не збити, то може відтягнути назад. А може і ні. Так от питання, чи це можна зробити технічно? Впевнений, так. Не дарма обломки українських морських дронів вже прибило в Середземному морі до берегів Греції. Це загальновідомий факт. Чи є на це політична воля? Ні, вірніше не так. Чи підтримують це союзники? Відповідь, скоріше за все, ні. Але хочу нагадати, що і зупинку Північного потоку теж ніхто собі не міг уявити і ніхто не підтримував. Але знайшлись же герої, яких, до речі, сьогодні Україна не просто забула, а одного в себе посадила, а другого дозволила посадити в Німеччині. Питання наступне, чи є на це політична воля? Якщо хочеш припинити війну, да, вона повинна бути. Якщо ти готовий далі осваювати 90 мільярдів, ні, її не буде. Ну, ще раз для технічної ясності. Відстань між силами безпілотних систем і нафтовими танкерами в Чорному морі невелика. Ну, там 150-200 кілометрів. До Балтики, ну, під 1000 кілометрів. Але ж наші дрони літають уже до 2000 і навіть більше. Морські бути випущені і вразити машинне відділення. Да, я знаю, що це буде дуже неоднозначна реакція. Але якщо на кону стоять кінець війни, який припинить вбивство дітей, от, сімей цілих, зруйнування взагалі всієї інфраструктури нашої країни, ну, з моєї точки зору, от тут би Зеленському якраз проявити свої унікальні якості політичного хамства. Бо він їх демонструє для чого завгодно, але от тут чомусь не вистачає Фаберже, називаємо так. Дивись, але при всьому цьому ми спостерігаємо геть інше. Ми дійсно бачимо, що після ударів з боку Лівії по танкеру припинилися подібні атаки. Я не знаю, чому, до речі, тут теж дуже цікаво, але ми бачимо інше. Виходить Зеленський і каже, зима буде важкою. Все. Перед ним виходить Чмут і каже, треба виїжджати з міст і шукати або за кордон, або в село. І країна готова до того, що будуть зимою проблеми, а не до того, як вистояти, як долати все. І, до речі, до зими ж Україна не готова, це вже говорять всі. Втрачений час, гроші, можливості. То що підштовхує тебе до думки, що щось може змінитися і у когось відростить Фаберже? Дивись, саме тому удари на НПЗ дуже болюче вплинули на економіку Росії і гнітюче на населення. Удари по Blackberries аналогічно ударили по економіці, такій низинній економіці Росії. І дуже гнітюче на середній клас Росії. Тобто вони нарешті усвідомили, що це війна. Blackberries, Валберіс, я не зрозумів. Коротше, ягода, якась вовча ягода, знаєш. Коротше кажучи, нарешті вони усвідомили, що війна прийшла туди, звідки вона появилася. До них, в Росії, додому, до кожного постукалась. Поки що не з мобілізацією, але вже з відповідкою. Окей, але Путін чекає зими. І абсолютно чітко, прогнозовано збирається просто знищити нашу енергетику. Причому не стільки проблема в електроенергії, скільки проблема в теплі і каналізації. Водовідведення. Це цілі, які дуже важко компенсувати, а, як завжди, літо промайнуло, а профільні міністри ні халєри не зробили. Єдине, що зробили, призначили нового прем'єра, який все життя займається енергетикою, і сказали, от він хай розбирається. Але неможливо збудувати розподілюючу генерацію за 2-3 місяці. Це просто технічно неможливо. На нього вже повісили, він вже є майбутнім козлом відпущення. Це вже зрозуміло. Але для цього людям кажуть, виїжджайте. Тобто проблеми індійців не хвилюють шерифа. І тому
якщо індійці все-таки в повний голос скажуть, що нас не влаштовує такий результат, і якщо рейтинг обвалиться ще вдвічі, він тільки на це реагує. Немає інших варіантів. От якщо картонки почнуть воювати з реальним проблемою, а не з другорядними персонажами, тоді я допускаю, що в нього не залишиться іншого виходу, як примусити Путіна розмінятися. Ми б'ємо в саме серцевину царства Кощей. Нема танкерів, нема нафти, нема грошей, нема війни. Хочеш, щоб танкери в тебе все ще залишилися? Зупиняємо війну по лінії бойового зіткнення. Ну, от, чесно, я не бачу поки що іншого варіанту в умовах наших ресурсів, з того, що в нас є. Звичайно, якби в нас були обіцяні тисячі ракет, то можна було б сказати, на кожну ракетну атаку ми відповідаємо аналогічно ракетною атакою. У нас їх нема. Якби в нас були якісь інші варіанти, заглушити їх, збивати всі, скільки ви не випустите, ми все збиваємо. У нас також їх нема. І в світі нема такої кількості ракет ПВО. Значить, залишається якийсь нестандартний хід, який має підірвати, закрити фонтан фінансування війни. Можливо, я в чомусь не правий, але приклад Чорного моря показує, що це технічно можливо. І що світ це сприймає. Навіть коли йдеться про казахську нафту, яка насправді є нафтою Ротшильдів. Навіть це сприймає. Скажи, будь ласка, Мадяр зміг би реалізувати це, якщо б отримав наказ? Не думаю, що це його компетенція. Він відповідає за middle strike і конкретно в першу чергу за тимчасово. Але дивіться, хто командуючим України. Хай це робить той, кому належить приймати таке рішення. Thank you.